Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівного за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події Рівненщини останніх 7 днів. Ось уже більше місяця тепло в оселі Рівнян надають спеціалізовані підприємства міста. Тепер же у поштові скриньки почали надходити і рахунки. Деяких мешканців вони неабияк збентежили, адже встановлені для них тарифи втричі вищі, аніж для усіх інших. Стосується це, зокрема, учнівського гуртожитку Рівненського центру профтехосвіти за адресою Олега Дундича, 3А. Чому ж так сталося, з'ясовувала Людмила Савонькіна. У цьому будинку живуть, як у Федеративній Республіці Німеччина. І хоча це звичайнісінький рівненський гуртожиток, втім за тепло тут платять за європейськими цінами та з привілеями. За 1 метр квадратний для мешканців встановили тариф у розмірі 24 гривні 41 копійка. А це втричі більше, аніж платять у сусідніх будинках того ж району. Ніна Курята – пенсіонерка. Коли отримала рахунок за 10 днів жовтня, стрепенулась від жаху. Дозволити собі надалі тут проживати просто не може. До цього ми платили такі тарифи, які існували, як для навчального закладу. Оскільки нам підняли тарифи з листопада місяця, зараз 1 квадратний метр житла стоїть 24,41 копійку, а я як пенсіонер маю свою пенсію 870 гривень. Мені треба 1200 заплатити лише за житло. Зараз, якщо за тепло, лише за одне тепло, ми за жовтень місяць, за 10 днів заплатили, я особисто заплатила 282 гривні. Загалом у цьому учнівському гуртожитку, окрім студентів, проживає 60 сімей. Саме останні змушені платити за захмарними тарифами, адже згідно з чинним законодавством приміщення підзвітне державному відомству, а отже має розраховуватись за усі комунальні послуги, як і інші державні установи. Про те, що тут живуть люди, центральні відомства у надісланому поясненні не врахували. Виникла така цікава колізія, яка спричинена, я так думаю, якимись повеликими діями центральних органів виконавчої влади, причому декількома. По тих роз'яснень, які надійшли і газовикам, і тепловикам, для гуртожитків, якщо вони перебувають на балансі якихось відомств, тариф виставляється як для бюджетних установ. Володимир Хомко цими днями зібрав усі сторони конфлікту. Тепловики пояснюють, вони закупляють газ для цього гуртожитку за цінами, які перевищують вартість, встановлену для населення утричі. Так прописано у законі. І ціни на послуги вони встановлюють не для населення, а для всього гуртожитку. А його керівництво уже у свою чергу розділило суму на усіх людей. Тому і утворився такий тариф. Міський голова ж запевнив, люди від такої помилки більше не страждатимуть. Найближчим часом усі ці нюанси будуть виправлені. Це абсурд. Тому що раз живе населення, то повинно бути населення. Ми зараз повторний запит робимо в міністерство, газовики роблять повторний запит в свою структуру. І я думаю, що на 99% впевнений, що розрулиться на користь мешканців, тільки не знаю в збиток кому, чи тепловикам, чи ПТУ. Наперед зараз сказати не можу. Ну, очевидно, що буде платити повищену ціну або тепловики візьмуть на себе, або училище. Поки ж Володимир Хомко видав розпорядження, аби люди платили за прийнятими тарифами для населення, себто меншими, та могли отримувати пільги і субсидії. Адже там проживають багатодітні сім'ї та інші малозахищені верстви населення. Поки ж влада чекає на вказівки згори. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин. Продовж вересня-жовтня Рівненщину сколихнула серія крадіжок ліфтового обладнання. Після проведення правоохоронцями оперативно-розшукових заходів злочинці вже перебувають під вартою. І так міський голова Рівного Володимир Хомко вирішив віддячити оперативникам карного розшуку Рівненського міськвідділу міліції за швидке реагування і розкриті злочини. Як саме, дивіться далі у сюжеті. Нагадаємо, за минулі 2 місяці до чергового управління Рівненського міськвідділу управління Міністерства внутрішніх справ надійшло більш ніж 10 повідомлень про крадіжки ліфтового обладнання. Найбільш постраждали мешканці будинків мікрорайону Північний, а збитки для міста та обслуговуючого підприємства становили десятки тисяч гривень. Проте, за словами міського голови Рівного Володимира Хомка, прикро те, що неабиякі моральні збитки потерпілі жителі будинків, з яких крали ліфтове обладнання. Уявіть собі пенсіонера, чи хвору людину, яка на 9-му поверсі не працює ліфт. У нас і так проблем з ліфтами море, тому що ліфти старі, ми ледь-ледь душа в тілі їх, так сказати, вони працюють. А тут ще оці крадіжки. Це нанесло нам колосальні збитки і тій фірмі, яка експлуатує. І ми, користуючись нагодою, хотів би подякувати міліції за те, що дійсно так оперативно і так класно спрацювали. Відтак, аби віддячити правоохоронцям та заохотити їх, очільник міста особисто завітав до них та вручив грошові премії
п'ятьом оперативникам, які в ході розслідування з'ясували, що усі 13 крадіжок здійснювали двоє молодиків віком по 26 років. Особи, які скоїли злочин, є жителями міста Рівне, один із яких вже мав проблеми з законом, був раніше судимий за аналогічні злочини. На даний час слідчими міськвідділу завершується розслідування кримінальної справи, яка буде скерована до суду. Відтак, за вчинені злочини чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. У Рівному відкрилася унікальна виставка картин «Я малюю волю» – авторства людей, які перебувають у місцях її позбавлення. Тож про що мріють та що творять за залізними ґратами, розкажуть наші журналісти. Подібні виставки не є новиною у світі. Відомо, що за ґратами часто перебувають люди, які мають неприхований мистецький хист. Впродовж 5 років митці та просто небайдужі нашого краю працювали із засудженими у Городищі, а також вихованцями Дубинської виправної колонії. Усе це наразі вилилось у ряд експозицій. Одна з них 17 грудня буде перетворена у аукціон, гроші від якої підуть на оплату психологічної допомоги, придбання художніх матеріалів для них та проведення тематичних занять. Арт-директор галереї розповідає, ці роботи особливі, їх слід побачити кожен. Це, очевидно, можна якісь психологічні трактати писати, чому люди малюють природу. Значить, основні теми – це завжди природа, це релігія, Бог, портрети рідних, близьких. Ну, це, в принципі, так, і філософські якісь речі. Прикрасив тематичну виставку своїм репортажем наш місцевий фотохудожник Олександр Майструк. Розповідає, хотів передати своїми світлинами ту атмосферу і ті думки, які проходять через цих людей. Те, що побачив на власні очі під час відвідин подібних місць. Мені хотілося показати сам оцей процес творення зсередини, хоча б трішки привідкрити оцю от занавісу такої втаємниченості і того, що там відбувається. От, саме в творчому плані. А творчість має таку от здатність, вона міняє людину зсередини, і висновок дуже такий простий і короткий, тобто ніякі стіни і грати не можуть втримати думки і мрії людини. Зазвичай ці роботи виконуються у не зовсім сприятливих для цього умовах. Засуджені не мають хороших пензлів та фарб. Більшість картин – акварель, виконана на старих простирадлах. Втім, навіть це не зменшує їх цінності та того меседжу, який ці люди посилають у світ. Людмила Савонькіна, Леонід Цепатий, випуск новин. Вдячний концерт рівненської команди танцювального телепроекту «Майдан-2» пройшов минулого тижня у концертному залі Палацу дітей та молоді. Окрім танцювальних номерів, на концерті відзначили грамотами усіх причетних до успіху рівненської команди. Ще раз пережили всю хронологію танцювальних виступів рівнян у проєкті «Майдан-2» і наші журналісти. Під час проведення телевізійного шоу «Майдан-2» про Рівне неодноразово говорили як про місто, яке живе цим проектом. Щосуботи більша частина рівнян сиділи біля телевізорів та вболівали за рідну команду. Саме аби подякувати усім, хто не лишився осторонь та підтримував нашу команду, був організований цей захід. Також на окрему подяку заслуговували і самі танцюристи, які впевнено вели наше місто до перемоги. Хотілося б їм по-доброму віддячити за те, що вони зробили для нашого міста, для промоції нашого міста. Про Рівне узнали всі. І я, до речі, коли був перший успіх, я туди був в Чикаго і дивився по Ютубу. Я не бачив прямої передачі, дивився по Ютубу. Я був просто вражений, коли Кіркоров туди хвалив, і був дуже задоволений. Під час концерту учасники рівненської команди на сцені представили усі свої номера. Також освіжав спогади глядачів про історію команди фільм, котрий показували на широкому екрані. За словами заступниці міського голови Галини Кульчинської, до неї неодноразово зверталися учасники рівненської команди з питанням, чи будуть вони ще виступати у такому складі. Чиновниця запевнила, що плани на цю команду в них є. Знаєте, це як у Віктора Цоя. Це в нашій крові і просто цей вен. Це однозначно. Тому Майдан не закінчується. Ми готуємося до кожна людина уже в передчутті новорічно-різдвяних свят. І я абсолютно переконана, що з початком весни, як тільки починається активізація всіх наших життєвих сил, Майдан повернеться. Питання, в якому форматі. На подячний концерт запросили хореографа рівненської команди Алісу Зайцеву, котра, відклавши усі свої справи, приїхала до Рівного та виступала зі своєю командою.
У меня сейчас такая, ну, ностальгия есть, небольшая такая грусть, но вот это как-то так, ну, хорошее ощущение. Хочется сейчас просто, чтобы зрители почувствовали, не, прошли заново Майдан с начала до конца, вспомнили, как это было, как-то вот хочется, чтобы мы это показали. Ще одним зірковим гостем на концерті став головний хореограф проекту Олександр Лещенко, який зірвав шквал аплодисментів своєю появою на сцені. На його думку, рівненські майданцівці цілком заслужено вибороли одне з призових місць. Вот сама атмосфера была очень сильная, очень интересно было, меня это тронуло, когда я приехал, я даже как-то расплакался, когда пришел на репетицию, потому что очень все воспитано, дисциплинировано, и это заслуга Алисы, ну и, конечно же, команда административная, которая работала с группой майданцев. Під час концерту було вручено чимало грамот всім тим, хто залишався поза кадром, проте робив свій внесок задля здобуття перемоги рівненської команди. Одним з них став колектив телекомпанії «Сфера ТВ», котрих нагородили за постійне висвітлення успіхів рівненської команди на всеукраїнському танцювальному проєкті «Майданс-2». Владислав Остецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Депутати Рівнеради цього вівторка зібрались на другому пленарному засіданні 11-ї сесії, вносили зміни до цьогорічного бюджету, піклувались про рибу в Усті, ділили землі та приймали запрошення на благодійний бал. Про це розкаже у своєму репортажі Людмила Савонькіна. На початку засідання депутатам запропонували потанцювати. У нашому місті цієї п'ятниці пройде благодійний бал «Барви осені», запрошення на яке місцевим обранцям озвучили перед початком робочого дня ділові жінки міста Рівне. Вартість участі у ньому становить 300 гривень. Усі вилучені кошти підуть вихованцям будинків сімейного типу. Хоча особливого ентузіазму депутати не виявили, об'єктивніше про це можна буде говорити після проведення заходу. Він, звичайно, не безкоштовний, тому що ми плануємо всі кошти, які зберемо під час проведення цього балу, направити в дитячі будинки сімейного типу міста Рівного. Повірте, це дуже цікавий, креативний проєкт, в рамках якого буде проведено декілька акцій гарних, красивих. І я сюди прийшла для того, щоб запросити вас, панове депутати, прийняти участь у цьому балі. Зараз секретаріат роздасть вам мої контакти. Я дуже прошу оперативно подумати про участь у цьому балі. Досить злагоджено депутатами були прийняті зміни до бюджету 2011 року. Посеред сесії вони провели спільне засідання усіх постійних комісій міської ради. Окрім вже обговорених пунктів, були прийняті і ті, що стосуються комунальної сфери Рівного. Добавити управління житлово-комунального господарства на дороги загального користування 800 тисяч гривень за рахунок перевиконання транспортного податку і збору за першу реєстрацію транспортних засобів, зняти з управління житлово-комунального господарства і з благоустрою ті кошти, які не будуть використані, 984 тисячі, з них 544 спрямувати на капітальний ремонт житлового фонду міського, кооперативного і ОСББ. Окрім доріг, говорили і про природу. Були внесені зміни у програму розчищення і впорядкування малих річок та охорони підземних вод від забруднення на 2011-2015 роки. Зокрема, це стосується очищення річки Устя, адже, нагадаємо, в першій половині літа у ній вимерла риба. За словами міського голови, подібне відбувається регулярно. На це впливає низка факторів. І аби раз і назавжди вирішити це питання, залучили спеціалістів і вже знають вихід. Пропонують ліквідувати усі існуючі викиди, такі як у районі вулиці Крейдяної, центру проспекту Миру, побудувати гідрологічні свердловини та окремо роздільну каналізаційну мережу. Якщо грошей не вистачить у місті, звертатимуться у область і навіть у профільне міністерство. Ми скоригували відповідно до їхніх рекомендацій цю пропозицію, а далі будемо просити, щось будемо фінансувати самі, щось будемо просити допомоги у вас, тому що нам треба створити громадську думку. І пам'ятаєте, полеміка я розгорнулася з одним із мешканців отут Басилкута, який просто вивів трубу і казав, що це нічого страшного. Так таких труб в Басилкуті сотні. На фоні того, що річка мілка, на фоні того, що всі притоки розорані, річки всі розпахані, до самоуріза і так далі, на фоні того і генерима. Тому дещо ми профінансуємо з міського бюджету, а дещо будемо просити в обласної адміністрації і навіть в Міністерстві меліорації або в Комітеті меліорації і водного господарства. Втім, 11-та сесія Рівнеради так і не була завершена. Наступне засідання відбудеться уже за 2 тижні. Точно відомо, що на розгляд буде винесено 2 перенесених питання про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду на вулицях Будівельників та Петра Могили 21А. Доля цієї землі викликало народних обранців необхідність доопрацювання. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин.
Яким чином можливо реформувати галузь житлово-комунального господарства та скільки коштів на це потрібно, з'ясовували у Рівному представники громадської організації та міської влади під час круглого столу на тему «Шляхи покращення стану ЖКГ. Пропозиції громадськості». Були присутні там і наші кореспонденти. У Рівному знайти людей, які повністю задоволені наданням житлово-комунальних послуг, практично неможливо. Майже в кожній багатоповерхівці є проблеми, пов'язані з несправністю ліфтів, інженерними мережами чи то руйнуванням покрівлі, або відсутністю дитячих майданчиків тощо. Дочекатися, коли ж працівники житлово-комунального підприємства прийдуть і все зроблять, нереально. Тому все частіше мешканці багатоквартирних будинків об'єднуються в ОСББ. За власні кошти та власними силами займаються ремонтами. Наразі такі об'єднання у нашому місті складають лише 10% від усієї кількості будинків. За прогнозами фахівців, у 2014-му їх буде на 40% більше. Кінцева мета – це створення об'єднань співвласників. Нікуди ми по-другому ніяк не прийдемо. А яким чином ми будемо до цього рухатися? Оце серйозна, складна якраз процедура. Якщо брати чисто в нашому місті, ну ми рухаємося. А загалом, щоб реформувати житлово-комунальну галузь в Рівному, необхідні мільярди гривень, яких у міста немає. Тому Рівненська обласна громадська організація «Комітет виборців України» розробила заходи, які спрямовані на активізацію мешканців міста до діяльності з покращення стану багатоквартирних будинків і благоустрою прибудинкової території. З одного боку, це буде дозволяти покращувати якість послуг через більш активнішу участь громадськості, можливо, у покритті додаткових витрат, які необхідно на покращення певних умов проживання. З іншого боку, це буде активізувати самих людей і таким чином буде сприяти більш, я б сказав би так, бережливому ставленню до того, що зроблено з участю самих людей. Окрім того, представники громадської організації для активізації людей проводитимуть конкурси з підтримки ініціатив рівнян за рахунок часткового виділення на такі заходи коштів з місцевого бюджету. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. Продовжують боротися за свої права чорнобильці Рівненщини. Вже не вперше вони зібралися біля пам'ятника афганцям у Рівному. Цього вівторка ліквідатори сформували звернення до начальника головного управління пенсійного фонду у Рівненській області Василя Петняка та до голови Рівненської облдержадміністрації Василя Берташа. Звернення є наступні пункти. Значить, забезпечити виплату пенсії згідно рішення судів, відкликати всі справи, що стосуються оскарження розмірів пенсії інвалідів-ліквідаторів наслідки аварії на ЧАЕС та постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи та подані пенсійним відділенням Рівненської області та міста Рівне, в тому числі подані Рівненським обласним пенсійним фондом до судів першої інстанції до апеляційного та касаційного провадження. І до Берташа, якщо говорити до голови державної адміністрації, це провести аудит всіх виплат та платежів в бюджетній сфері в Рівненській області з цілею виявлення зловживань та безгосподарного використання коштів платників податків за період 2010-2011 рік з метою забезпечення виплат по пенсіям та налагодження безперебійного державного соціального забезпечення. І четверте, у випадку неможливлення вами виконання вище викладеного подати у відставку. Також чорнобильці Рівненщини планують створити свою організацію, оскільки нині діюча Союз Чорнобиль України, за їх словами, не захищає належним чином інтереси та права постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Комунальники нашого міста через журналістів звернулися до рівнян, аби запевнити земляків, якою б холодною чи довгою не виявилася цьогорічна зима, з усіма незгодами на дорогах вони впораються. Як саме, слухала Людмила Савонькіна. На території Рівненського міського шляхового експлуатаційного управління автомобільних доріг уже завезений пісок, сіль та відсів. У повній готовності чекають роботи десятки одиниць спеціальної техніки. І хоча за нормативами її не вистачає, у планах придбання лише однієї машини. Всієї техніки ми маємо більше 85 одиниць, це і літня, і зимова. Звісно, що відповідно до нормативів цієї техніки не є достатньо. Ми на сьогодні маємо мати мінімально 18 автомобілів тільки піскорозкидальних і десь приблизно 24-26 автомобілів плужно-щіточних для розчищення. На сьогодні ми маємо 7 автомобілів на базі ЗІЛ, 4 автомобіля на базі МАЗ. Придбаємо ще одного. Головний комунальник міста Іван Гема розповідає, неочікуваної зима для них не буде. Усі дороги та тротуари будуть розчищені та посипані. Але рівнянам дав деякі рекомендації. Заздалегідь, як і водіям, переобладнати свої транспортні засоби, переобутися, гуму зимову поставити. Жіночкам
вибачте, але зняти шикарні, красиві взуття з шпильками на нормальне. Що ж стосується стану доріг на сьогодні, то ситуацію з таким пізнім ремонтом асфальтного покриття на вулицях Чорновола та Соборній у районі пивзаводу чиновники пояснюють тим, що субвенції з державного бюджету надійшли пізно і гроші втрачати не хотілось, тому роботи почали зараз. Ви з розумінням повинні віднестися те, що, допустимо, зима, а ми асфальтуємо дороги. Ну, як завжди, є проблема і юмор тут також може бути примінений. Але ми маємо таку ситуацію. Хотілося б, щоб це були кошти своєчасно надходили, якщо вони вже і надходять в обласний бюджет, в вигляді субвенцій, щоб вони поступали в літній період, щоб можна було при нормальних температурних режимах спокійно, нормально розпорядитися даними коштами в ремонті доріг, тротуарів і так далі. Поки ж комунальники слідкують за погодою. Розповідають, одразу розчистять центральні, магістральні та об'їзні дороги, а тоді перейдуть до спальних районів. Дискомфорту у підзвітній їм сфері, обіцяють, не буде. Людмила Саванькіна, Максим Бек, випуск новин. Вирощування енергетичної верби у Рівненській області набирає обертів. Окрім засаджених 4 гектарів землі у селі Шубків, насадження цієї рослини вже незабаром з'явиться ще у 6 районах нашої області. У яких саме та якими результатами вже можна пишатися, знають наші журналісти. Минулого року на обласну програму з вирощування саджанців енергетичної верби з обласного бюджету було виділено 153 тисячі гривень. Як результат, пагони цієї рослини в селі Шубків Рівненського району вже досягли 2 метрів, а перші саджанці для промислових плантацій мали би бути навесні 2013 року. Втім, інтенсивні технології з вирощування дозволять зібрати перший врожай вже в 2012 році. За попередніми підрахунками, весною область матиме власний посадковий матеріал для 20-30 гектарів. Перший рік вже ми можемо після посадки, не дивлячись, що засушливі дуже умови, ви вже до 2 метрів і то й більше висота пагонів, і це дає нам змогу не забезпечувати товаровиробників посадковим матеріалом не на наступний рік, як планувалося, а вже в цьому році, взимку, ми зможемо вже реалізувати посадковий матеріал для розмноження. Відтак, очільник області Василь Бертиш дав доручення керманичам Березнівського, Володимирецького, Дубровицького, Костопільського, Рокитнівського та Сарненського районів, аби ті підшукали по 5 гектарів малородючих та заболочених земель, на яких буде вирощуватись енерговерба. Така ініціатива, за словами голови Рівненської облдержадміністрації, вирішуватиме одразу дві проблеми. По-перше, є землі в Рівненській області, які не використовуються. І ці землі в північних районах, де високий рівень ґрунтових вод, щоб паї, які мають сьогодні наші селяни, від цього отримали кошти. І, по-друге, щоб не завозили сьогодні тверде паливо дороге, яке не горить. За прогнозами фахівців, урожайність впродовж 3 років повинна становити 100 тонн. Проте собівартість 1 гектару посадки в поліських районах становитиме не 14 тисяч гривень, як передбачалося, а 20. На полісі ми цього добитися не можемо. І у нас практично десь на 7-й рік самоокупність тільки на 7-й рік буде на цієї енергетичної лози. От. Тому є трошечки якась розбіжності, але якщо брати у загальному, то цей напрямок дуже правильний. Що ж стосується збору урожаю, то на це необхідні комбайни та жатка. Заступник голови Рівненської облради Олександр Чуприна запевняє, все буде. Ми збираємо вже сьогодні, шукаємо жатки. Ще в Івано-Франківської ще такої немає техніки. У нас є класи ягуари, комбайни, шукаємо жатку. І поки вона виросте для того, щоб її косити, то ми за 2 роки будемо таку жатку мати, будемо мати 1-2 комбайна, і в цьому проблеми не буде. Згідно із економічними підрахунками, витрати на розсадник та розмноження саджанців окупляться за 3 роки, а наступних 30 років власники рахуватимуть прибутки. Тож райони, які візьмуться за вирощування верби в 2012 році, вже в 2015-му матимуть власне альтернативне паливо, а також продаватимуть посадковий матеріал іншим регіонам. Катерина Мункачі, випуск новин. Студенти Рівного довели, що вміють не лише розважатися, а й демонструвати ґрунтовні знання та логіку. У приміщенні міського палацу культури «Текстильник» стартував перший щорічний кубок депутата Рівненської міської ради Олександра Курсика з брейн-рингу «Ботан-2011». На інтелектуальному дійстві побувала і наша Ірина Мороз.
16 команд з різноманітних вишів Рівного взяла участь в інтелектуальних боях брейрингу «Ботан», що, до речі, розшифровується як «Боталановиті, активні, наполегливі». Велика кількість бажаючих не здивувала, адже молодь прийшла змагатись за матеріальний приз – гроші, що так потрібні простому студентові – 1000 гривень. Організатор Олександр Курсик розповідає, довгий час не могли визначитись із датою проведення. В результаті вийшло так, що захід, приурочений до Дня студента, співпав з річницею Помаранчевої революції. І не дарма, адже рушійною силою революції було саме студентство. Я собі поставив завдання витягнути студентів з нічних клубів, з кафе, з барів, з гуртожитків врешті-решт і хоча б якось їх гуртувати докупи, хоча вони і так досить згуртовані, проводити ось такі акції для того, щоб вони розвивалися розумово і здружувалися між собою. Для команди «Фінансові магнати», учасниками якої є студенти Рівненського коледжу економіки та бізнесу, це вже не перший брейринг. Активна молодь під такою назвою навіть в КВН встигає грати. Вирішили взяти участь для того, тому що це цікаво, розвивається власний інтелект і взагалі поспілкуватися з іншими коледжами, вищими навчальними закладами, університетами. На що саме молодь планує витратити виграні гроші, ми поцікавились у них самих. Щось цікаве придумаємо, можливо, навіть на благодійність. Брейринг проводився за олімпійською системою, програв, вилетів. Підступні запитання перевіряли як знання, так і логіку студентства. У фіналі перемогу здобула команда з Нового ГП під назвою «Гудвіл». Вона й забрала грошовий приз 1000 гривень. Олександр Курсик, в свою чергу, сподівається, що цей захід стане традиційним і охоплюватиме не лише межі міста, а й області. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Віктор Гвоздинський, відомий у нашому місті художник та архітектор, презентував для рівнян свою персональну виставку. Чим особливим став його новий творчий доробок, розкажуть наші журналісти у наступному сюжеті. У виставковій залі Національної спілки художників Рівненщини зібралось чимало друзів та прихильників творчості Віктора Гвоздинського. Цей рік для митця видався плідним, було створено чимало нових полотен, не менше відвідано пленерів, побачено краєвидів. Більшість робіт живопис, 7 полотен акварельні. Малює їх досвідчений майстер від кількох годин до 2-3 місяців, якщо, звичайно, його відвідує пані Муза. В основному це нові роботи, які зроблені за цей рік, і частково декілька робіт там є минулорічні. Хотілося показати нові роботи, які я зробив сьогодні. Під враженням, як кажуть, місць тих, де побував, це були і Карпати, це були і Хмельниччина, і Буковина, і багато інших областей. У планах на майбутнє поїздка до Києва, там митець планує затриматись. По приїзду у Рівне обіцяє чимало сюрпризів для земляків. Зараз, перш за все, хочеться поїхати попрацювати в Києві трошечки. Ну, там організовуються творчі групи, які будуть до Євро, так називаємо, буде виданий величезний каталог такий. Ось так що я думаю, хочу зиму пописати київські краєвиди і весняні ще. Те, що от в планах, як кажуть, помимо того, цього, мабуть, що ще ряд виставок, які будуть і цього року, і різдвяні виставки. Усього у виставковій залі у Рівному представлено понад 5 десятків робіт, а загалом експозиція триватиме 2 тижні. Людмила Савонькіна, Леонід Ципатий, випуск новин. Усі юридичні особи відтепер платитимуть за електроенергію ще більше. З грудня місяця її вартість збільшиться на 0,16 копійки. Таке зростання є черговим та, як кажуть фахівці, передбачуваним та несуттєвим. Воно, наголошуємо, не стосується населення, втім про причини таких змін – далі у сюжеті. Юридичні особи, підприємці відтепер за спожиту електроенергію заплатять ще більше. У Національній комісії регулювання електроенергетики повідомили, що тариф зросте менш ніж на 1%. Приріст з грудня склав практично 16 сотих копійки. Тобто це незначне збільшення. Пов'язане воно з переглядом в листопаді місяці, в жовтні-листопаді місяці тарифів на передачу та постачання електричної енергії для електропостачальних організацій в складі збільшення для них зарплати, оплати праці, там деяких складових їхніх операційних витрат.
Окрім усіх інших причин, спеціалісти зазначають, це є звичайним інфляційним процесом. З початку року вартість електрики для юридичних осіб виросла із суми 86,44 копійки до 105,14 копійки за кіловат-годину. Такі дії необхідні, аби населення могло і надалі отримувати знижки та пільги. Надання практично населенню знижок, просто звичайному населенню, пільг, шляхом перекладання додаткового на підприємців, крім податків, і ще зобов'язань оплачувати електричну енергію, спожиту за дешевими тарифами населенням. Такий принцип у нашій країні діє вже цілі десятиліття. Понад 2/3 ринкової вартості електрики оплачують саме підприємства. Від такої політики вже давно відмовились наші найближчі сусіди – Росія та Білорусь. В Україні ж влада досі перекладає та пересмикує платежі з однієї кишені в іншу. Людмила Савонькіна, Леонід Ципатий, випуск новин. «24 листопада патронажна служба Рівненської обласної організації Товариства Червоного Хреста України відсвяткувала 50 років. Як відзначали свій професійний ювілей ті, хто щоденно опікується безпомічними та самотніми громадянами, розкажуть наші журналісти. У березні 1961 року було створено Бюро медичних сестер з обслуговування хворих у домашніх умовах. Тоді до його складу увійшло 12 працівників. Через 50 років патронажна служба на Рівненщині налічує 112 працівників, котрі опікуються 25 тисячами громадян. Пані Марія вже 43 роки поспіль допомагає тим людям, котрі цього потребують. Розповідає, працює патронажною медсестрою за покликанням. Мені дуже подобається, бо я працюю вже із 68-го року тут медсестрою. Мені дуже подобається. Я не змінювала роботу. У мене в трудовій книжці тільки друге, оце запис у трудовій книжці. В області діє 4 центри медико-соціальної допомоги, 17 банків одягу та 7 пунктів прокату речей медичного забезпечення. Проте, попри позитивні зрушення, є й проблемне питання, котре не втрачає своєї актуальності протягом 5 десятків років. Приблизно кожен день обслуговуємо 1400-1200 чоловік, кожен день заходимо до людини і надаємо якусь медичну іншу допомогу. Сьогодні у нас, звісно, нехватка патронажних медичних систем. Але ми з цим бюджетом, тому що ми фінансуємося тільки за рахунок членських благодійних внесків, сьогодні ми не можемо збільшити цю службу. Тому будемо ці роки будемо і далі працювати тісніше з центрами зайнятості, тому що це дуже хороша форма. Міський голова Рівного Володимир Хомко завітав на урочистості та особисто вручив декілька грамот працівникам патронажної служби. Він розповідає, що це люди, які роблять надзвичайно важливу та добру справу. Проте зазвичай про їх трудові будні знають лише ті, кому вони допомагають. Міський голова також пообіцяв підтримати фінансово працівників Червоного Хреста. Існують вони, Червоний Хрест, взагалі за рахунок грантів, взносів і таке інше. З міського бюджету на це ми не виділяли ні копійки. Я зараз дав доручення, це не в зв'язку з ювілеєм, ми з керівником зустрічались в мене в кабінеті до свята. Дав доручення подивитись юридичні варіанти, як це зробити, щоб допомогти з бюджету на придбання шприців і зробити пільги по оренді, бо вони існують в нашому приміщенні. Я думаю, що це реально і це буде зроблено. Ну, в наступний бюджет ми війдемо вже з виконанням цих обіцянок. Сьогодні у Рівному працює 16 сестер патронажної служби. Вони обслуговують понад 1600 чоловік, з яких 300 є прикованими до ліжка. Загалом свою роботу люблять та особливо не нарікають. Тим паче, що в останні роки молодь теж почала цікавитись доброю місією, як називають патронажну службу самі працівники Червоного Хреста. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Напередодні дня вшанування жертв Голодомору міський голова Рівного Володимир Хомко зустрівся із очевидцями жахливої трагедії українського народу. Подробиці геноциду проти наших громадян з вуст очевидців слухала Людмила Савонькіна. Антоніні Макарівні 94, ще в 11 вона лишилась сиротою. Певний час жила у Миколаєві, потім поїхала до Києва. У 30-ті роки вона бачила усе, що відбувалося як на Київщині, так і на Рівненщині, адже часто приїздила у рідне село. Каже, голодні 32-й та 33-й роки були найважчі, але і в інші часи було нелегко. Інколи мені здається, так говориться завжди, що голод прийшов 32-го. І 33-го, і закінчилось. До того було гарно, і після того мол, стало гарно, нормально. Ні. Я ще до 30-х років навіть була і в Миколаєві, там голод теж був. Нічого в магазинах не було, все люди бідували. Старенька із болем згадує, як мама її подруг Нелі та Валі годувала дівчаток млинцями із ячменю. Аби не вмерти з голоду, зізнається, читала. І це було скрізь на полках, тільки цей... Було ж, а більше нічого не було. Ну, і
І нажарила вона з оцього перегорілого блінчики якийсь і винесла своїм дітям, з якими я дружила, Валя, Ніна. А я стою теж між ними, то вона дає дітям і мені дає. І це пережарене. Я з'їла, як проковтнула. Сьогодні, напередодні дня вшанування жертв Голодомору, з очевидцями та небайдужими зустрівся міський голова Рівного. У теплій атмосфері говорили про жахливі роки, які, не дай Боже, ще раз пережити. Володимир Хомко і сам був вражений від почутих деталей. Дійсно, дата, яку дуже бажано не забувати. Знаєте, пам'ять про неї стирається, тим більше в нашому регіоні. Все-таки, на щастя, ми цей Голодомор обминув в нашій країні. Але дуже багато живе в Рівному людей, які на свої очі це бачили. І навіть моє покоління цього вже не бачило. А в школі це замовчувалось, тому що нам в школі цього ніколи не казали, і ця тема була заборонена. Мені 55 років, я пройшов радянську школу. Невеличкі грошові премії від міської влади були вручені очевидцям та активістам. А от у суботу о 16:00 у Рівному пройде молебень та мітинг реквієм, аби кожна молода людина не забувала, що прийшлось пережити нашим землякам. Людмила Савонькіна, Леонід Сипатий, випуск новин. «25 листопада у всьому світі відзначають Міжнародний день боротьби з ліквідацією насильства над жінками. Кожного року кількість осіб слабкої статі, з якими жорстоко поводяться, невпинно зростає. Про ситуацію на Рівненщині та що робити, якщо ви опинилися у подібній ситуації, дізнавалися наші журналісти. Насильство над жінками та дівчатами – проблема пандемічних масштабів. За даними ООН, щонайменше кожна п'ята жінка у світі впродовж свого життя зазнала побоїв, примусу до сексу або будь-яких інших форм жорстокого поводження з боку, як правило, знайомого їй чоловіка. В нашій країні вирахувати кількість постраждалих практично неможливо, адже більшість із них приховує це. Голова управління громадської організації Лариса Гунько майже кожного дня бачить жінок, які потрапили у таку ситуацію. Вона й розповіла про причини замовчування насильства у сім'ї. Дуже багато жінок бояться розголосу, бояться просто якоїсь помсти від чоловіка, їм страшно, коли їм погрожують і так далі. Деякі жінки розгублені з приводу того, що діти залишаться без батька, якщо вони вирішать піти. Ну, хоча це знову ж таки питання. Батько в сім'ї, який чинить насильство. Знову ж таки, що вони не отримують дітей. Це і фінансова, майнова залежність. Жінки, можливо, деякі хотіли би піти і покинути цю ситуацію насильства, але не мають куди піти, мають житлові проблеми. Окрім того, Лариса Гунько розповіла, що найчастіше жінки за допомогою звертаються після свят. До прикладу, кожного місяця до їх організації приходить близько 10 жінок. Також пані Лариса бідкається, що насильство у сім'ях, де є діти, перш за все впливає саме на них. В будь-якому випадку, якщо конфлікт відбувається між дорослими людьми, між чоловіком і дружиною, свідками або потерпілими є діти. І тому мені би дуже хотілося, щоб подружні пари задумувалися над тим, що діти, які ростуть в ситуації насильства і, по-перше, відчувають себе нікому не потрібними, і що саме жахливо, дуже часто в них формується комплекс власної вини. На Рівненщині, за статистичними даними правоохоронних органів, кількість громадян, що чинить насильство у сім'ї, щороку збільшується приблизно на 1000 осіб. Проте прослідковується тенденція зниження злочинів, вчинених на побутовому ґрунті, більше ніж 16% за цей рік. З початку року на профілактичний облік поставлено 4649 осіб, винесено 3326 офіційних попереджень та 276 захисних приписів. До адміністративної відповідальності притягнуто 4426 правопорушників, із яких 1200 повторно. Аби захистити свої права у суспільстві, жінки повинні знати про свій законний захист. Так, згідно з частиною першою статті 173 значком 2 Кодексу України про адміністративні порушення за вчинення насильства в сім'ї підлягають адміністративній відповідальності громадяни в розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи від 1 до 2 місяців або адміністративний арешт терміном до 5 діб. До того ж, діти, які росли у таких родинах, часто переносять досвід батьків на власну родину. І правоохоронці, і працівники соціальних служб не втомлюються нагадувати жінкам, що вони мають власні права та не повинні терпіти насилля. Ірина Мороз, Катерина Мункач, Максим Бек, Віталій Гудилко. Випуск новин.
25 листопада у Рівному обговорювали досвід Республіки Польща в управлінні житловою нерухомістю. Як розвивалася система ОСББ у наших сусідів та про її розвиток в Україні, дізнавались наші журналісти. Семінар на тему «Польський досвід управління житловою нерухомістю і зменшення енергоспоживання в житловому будинку» проходив у стінах ЖКП «Центральне». Тут сьогодні зібралося чимало голів різних ОСББ міста. Саме для них експерти із Польщі розповідали, яким чином вони досягли певних успіхів у реформуванні галузі житлово-комунального господарства. За словами пана Яна Добожа, в його країні створення ОСББ починалося з чітко виписаних законодавчих норм, а на місце управителів приходили дипломовані професіонали. Це різниця є така, що в Польщі велика різниця в правовому полі. В Україні ще досить не напрацьовані юридичні аспекти управління житлом. Перша велика різниця – в нас в управлінні житлом займаються професіонали з ліцензією, які відповідають за своє управління своєю страховкою, професійними обов'язками. І такі навчання управителя проводяться, щоб він міг професійно управляти будинком. Одним із організаторів семінару виступила неурядова аналітична організація «Центр досліджень місцевого самоврядування». Його голова розповідає, подібні семінари проводять часто в різних містах України. Це дає можливість оцінювати, де та якими темпами розвивається реформування галузі житлово-комунального господарства. Міська влада і міський голова, ми вважаємо, що займає тут досить добру позицію, тому що минулого року це одне з тільки з трьох міст, яке надало фінансування для навчання своїх ОСББ. В всіх інших містах ми проводили навчання за кошти і за фінанси грантівські. Тобто місто, попри декларації, нічого не давало. Ситуація в Рівному є набагато краще. Яким буде коефіцієнт корисної дії від подібного заходу для нашого міста, наразі стверджувати тяжко. Організатори семінару кажуть, не можна говорити, що вже завтра все зміниться на краще. Адже створення ОСББ та навчання управителів займає певний час. А подібні заходи лише роз'яснюють на досвіді інших, як краще господарювати. Владислава Стецюк, Віталій Годилко, випуск новин. Лише віднедавна у деяких селах Дубенського району Рівненської області школярі отримали можливість користуватися внутрішніми вбираннями, адже за останні 4 місяці районна влада облаштувала у 10 сільських школах сучасні санвузли, які знаходяться вже не на вулиці, а в приміщенні навчальних закладів. Про результати проведеної роботи, витрачені кошти та плани на майбутнє дізнавалась Катерина Мункачі. У Привільненській загальноосвітній школі Дубенського району вбиральня, яка знаходиться на вулиці, згідно з висновками санепідемстанції, є аварійною. Потріскані стіни, просідаючий дах та повна відсутність комфорту. Цим туалетом діти користувалися ще з 1967 року. Нині ж 190 школярів та педагогічний колектив закладу мають сучасний санвузол з трьома кабінками для дівчат та двома для хлопців. Зовнішні і внутрішні туалети – це зовнішні туалети, це вже колишній час, а теперішній час – це внутрішні туалети. Ось. І коли ми облаштували ці туалети, це надзвичайно стало комфортніше дітям, зручніше. Вже дітям нема потреби бігти на двір, а на дворі може бути і негода, і все це для і комфорту дітей, для зручностей і одночасно для того, для збереження здоров'я дітей. В селі Жмирогоща були лише приміщення для внутрішніх туалетів. Самі ж вони не функціонували. Лише в 1997 році у школі зробили вбиральню для учнів початкових класів, а старші дітки під час різних погодних умов змушені були бігати на відстань 50 метрів, аби справити природні потреби. Сьогодні вже і в цій школі діти користуються виключно внутрішніми туалетами. Повністю була змінена каналізація, повністю під школою змінена каналізація, змінена внутрішня каналізація, замінена зовнішня каналізація, всі комунікації були замінені, зроблено септик. Загалом в Дубенському районі за останніх 4 місяці вже облаштовано 10 внутрішніх вбиралень в школах, на які було витрачено понад 400 тисяч гривень. Кількість коштів, витрачених на будівництво окремих санвузлів, коливалася від 30 до 100 тисяч гривень. Проте, за словами начальника відділу освіти Дубенської райдержадміністрації Галини Вознюк, школи обирали насамперед ті, які найбільше цього потребують. Мова не йде про школи великі, за великою кількістю дітей, а і там, де навчається до 50 дітей. Тому що ми вважаємо, що дитина є найдорожче для своїх батьків. І незалежно, в якому колективі, багаточисельному чи малочисельному, вона навчається. Що ж стосується самих учнів, їх не цікавить кількість витрачених коштів. Вони лише радіють, що тепер їм не доведеться мерзнути та можна буде помити руки гарячою водою. Тепер уже
дуже добре, в теплі, є вода тепла і холодна, унітаз собі затишно, добре. Електронні ці сушки для рук, це дуже чудово і мені подобається дуже. Якщо бігти зимою і заморозки, то дуже погано, а як зробили туалети в школі, то стало комфортніше, не треба вдягати куртку, як бігаєш. Варто зазначити, що нещодавно прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив усім очільникам областей облаштувати сільські туалети в школах. Проте на цей час в Дубенському районі робота вже кипіла. Адже саме голова Дубенської райдержадміністрації Данило Корилкевич ще на початку року висловив таку ініціативу. Також він пообіцяв, що до кінця року облаштує ще 3 внутрішні вбиральні у 3 сільських школах. Я обов'язково доведу все до кінця і по школах, і по дитячих садиках. Я це все доведу, тому що це діло принципу. Без цього немає майбутнього села, міста і держави. Тому що це є покоління на здорове нашої нації. Окрім того, голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ дав доручення усім керівникам районів, аби ті, формуючи місцевий бюджет, передбачили кошти для облаштування внутрішніх вбиралень у всіх загальноосвітніх навчальних закладах. Відтак, до кінця наступного року у всіх районах області вихованці жодної школи не будуть користуватися зовнішніми туалетами. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин. Про актуальні проблеми адміністративного судочинства та методи їх вирішення спілкувалися цього тижня провідні спеціалісти, представники судової гілки влади у стінах Національного університету Острозька академія. На практично науковій конференції можна було почути інформацію, що стане у пригоді кожному громадянину України. Тему продовжить Ірина Мороз. Наукова бібліотека Національного університету Острозька академія сьогодні переповнена не студентством, а науковцями та представниками адміністративного судочинства майже з усієї України. Працівники ФОМІДи зібрались, аби обговорити найболючіші нагальні проблеми адміністративного судочинства. Зізнаються, їх чимало. Вирішити ж усе можливо лише на законному рівні, об'єднавшись. Наша конференція науково-практична, вона покликана вирішить в всякому разі, дійти єдиного розуміння з двох проблем. Це проблеми строків звернення до суду і строків в адміністративному процесі, і проблемні питання по оскарженню рішень дій бездіяльності органів державної виконавчої служби. Оскільки, на жаль, в цих категоріях, в цих питаннях є дуже така от розрізнена практика різних судів, місцевих апеляційних. Одним із ключових питань конференції було застосування строків звернення до адміністративного суду, адже у зв'язку з проведенням судової реформи у 2010 році вони були суттєво змінені. В судах виникла проблема щодо застосування цих строків, а це впливає на кінцеве вирішення спору, оскільки окремі суди почали застосовувати ці строки ще до відкриття провадження, почали залишати позовні заяви позивачів, фізичних осіб, юридичних осіб без розгляду. Відтак, у адміністративного судочинства інша позиція. Згідно із європейськими стандартами, кожна людина має право бути допущена до суду при виникненні потреби. Ми акцентуємо увагу суддів на тому, щоб все-таки провадження, незалежно від того, чи строки пропущення, відкривалось і все це, як і предмет спору, як і питання щодо строків звернення до суду, щодо їх пропуску, має вирішуватись судді. Цим ми будемо виконувати положення статті 6 Європейської конвенції щодо забезпечення належного судового захисту людини в Україні. Стіни Острозької академії для гарячих дискусій і полеміки уважні гості обрали недарма, розповідає ректор вишу Ігор Пасічник. Адже древня академія славиться як своїми попередниками, так і теперішніми здобутками випускників на міжнародному рівні. Відомо, що той, хто заклав саме основи нашої вітчизняної правової науки, Євкентій Немалиновський, він народився тут в Острозі, він тут вчився в Острозі, він закінчив гімназію, і він фактично відкрив першу школу права України. І я думаю, що це вже закономірно, що саме
тут у Острозькій академії є інститут зараз імені Нікіне Малиновського, де є потужна правнича школа. Як результат, наприкінці заходу було ініційоване звернення з відповідними рекомендаціями до Верховної Ради та Президента України. Так чи інакше, наше судочинство впевнено крокує до європейських стандартів, запевняють учасники конференції. А подібні практичні зустрічі стають ще одним кроком до бажаного вдосконалення. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. А у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука цього тижня проходив семінар на тему «Елементи риторики учителя на уроці іноземної мови». Його проводили для студентів МГУ науковці з університетів Німеччини та Білорусі. Відтак тут за два дні студенти історико-філологічного факультету змогли ознайомитись із різними елементами та методами викладання іноземних мов. Закордонні викладачі з собою також привезли чимало різних пристосувань, котрі допомагають краще сприймати матеріал на лекціях слухачам. Проте вже сама присутність іноземних викладачів на лекції зумовила неабияку цікавість до цього семінару серед студентства. До Рівного 24 листопада із концертом завітав гурт «Табула раса». У повному складі музиканти відіграли повноцінну концертну програму. Із солістом та лідером колективу Олегом Лапоноговим поспілкувалася наша Людмила Савонькіна. Гурт «Табула раса» у Рівному із концертом уперше. Сам же Олег Лапоногов, його лідер та вокаліст, у четверте, розповідає, місто обожнює. Єдине, що заважало подякувати рівнянам за гостинність – проблеми із здоров'ям. Недавно ми приїхали, от, на прошлої неділі у нас 4 концерти подряд. Я сходил в сауну, мне лично тяжеловато, потому что футболку обычно выкручиваю после концерта. Чем богаты, тем и рад, насколько я могу, сколько вот отдаю, ну, положительного людям. Я сходил в сауну, мне не надо было. Потом вышел на улицу, в тапочках походил, покурил, в тапочках на босу ногу. И у меня то ли бронхит, то ли что-то. Окрім відвідування Рівного, музиканти активно гастролюють та працюють над новим альбомом. Його запис та видання з ряду причин постійно відкладається. З ряду юридичних причин ми не можемо цей альбом поки випустити. Волокіта це тягнулося год-два, десь до 3 років, а потім нам надоело, і ми вирішили новий альбом. Якби я упорно працював над собою, я б вже написав сонетів, ну, десь около 300, я думаю, настоящих класичних произведень. Так як я лентяй, ну, и дисциплины у меня хватает утром встать, и хвастовства у меня мало. Каждый день я хочу или не хочу, вот, бегаю по часу кроси. Окрім власних композицій, гурт виконує кавер-версії на відомі зарубіжні хіти, а теплу публіку обов'язково заохочують композиціями на біс. Тож сподіватимемось, уже скоро «Табула раса» приїде у Рівне іще раз. Людмила Савонькіна, Віталій Гудилко, випуск новин. Сподіваюсь, новини нашого телеканалу якнайповніше розкрили інформаційну картину Рівненщини за минулий тиждень. Я ж з вами прощаюся, гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі.